Слава Богу нашому. Сідайте, будь ласка, браті і сестри, дорогі друзі, дорогі гості, усі, хто сьогодні прийшли до храму на цю святкову виставу і взагалі на наше недільне служіння. Ми дуже раді кожному, дуже раді усіх бачити. Ви знаєте, Різдво наглядно демонструє, що світло завжди перемагає темряву, добро перемагає зло, і яким би страшним не здавався цар Ірод, його царство не вічне. Але є цар над царями і Бог над богами, і ім'я йому Ісус Христос. І сьогодні ми святкуємо його народження, сьогодні ми тішимося тому, що 2000 років тому історія розділилася на до і після, і в нас з'явилася надія, надія на вічне життя. Тож хотів би звернутися до Божого Слова, щоб перед нашою заключною молитвою прочитати текст, який ще раз нагадує нам про ці прекрасні події. В Євангелії від Матвія сказано: «А народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була заручена з Йосифом, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосиф, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він про це подумав, як ось Господній ангел з'явився йому у вісні, кажучи: "Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачатий в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і дасе йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів". Це ж усе сталося, щоб збулося Господнє слово, сказане через пророка: "Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає "з нами Бог". Тільки уявіть собі шок і здивування Йосипа, який був молодим нареченим, який був зарученим із Марією і очікував їхнього весілля. Отут, можливо, вже мала бути ця подія в близькій перспективі, коли його наречена, його кохана приходить до нього і зізнається: "Йосип, у мене серйозна новина. Я вагітна". Я думаю, що кожен чоловік, уявивши себе на місці Йосипа, може пережити всю цю бурю емоцій, які в ту мить піднялися в його серці. Що значить "ти вагітна"? Ну, розумієш, від кого ти вагітна? До мене приходив ангел, і він сказав мені, що на мене зійде Святий Дух, я молилася. Я думаю, що коли ми ставимо себе на місце Йосипа, ми розуміємо, він був обурений. Він запідозрив, що Марія його зрадила. Тому що Йосип був дорослим хлопчиком, він розуміє, що вагітнює трошечки не так, як йому розказала Марія. Він усвідомив, що відбулося щось, що розбило їхнє життя. І він вирішив відпустити її, щоб не зневажати її, не знеславлювати її. І зрештою, в якійсь мірі, зберегти свою власну репутацію. І ось приходить момент, коли він засинає, напевно, в вирі цих думок, з усіма цими переживаннями. І йому сниться, що до нього теж приходить ангел. Той самий ангел, який відвідав Марію, тепер приходить до Йосипа і каже: "Йосип, зачекай, не спіши з висновками. Я хочу, щоб ти дещо знав". І в цьому сні Йосип не тільки отримує спокій і розуміння, що йому робити далі. В цьому сні Бог відкриває декілька істин, які важливі і для нас тут, сьогодні, в Україні, у 2022-му і вже майже 2023-му році. Перше, що ми бачимо у цьому тексті, і перша істина, на якій я хотів би зупинитися, на яку хотів би звернути увагу, це те, що Бог з нами. Коли ангел явився Йосипу, він сказав йому, що одне із звань, титулів, яке буде носити Божий Син, народжений Божий Син, це буде Еммануїл. Буквально в перекладі це і означає "з нами Бог". Бог із нами. Бог не десь далеко. Бог не десь на відстані. Бог хоче стати одним із нас. Він входить у наш світ. Він зодягається в людське тіло. Для чого? Щоб розуміти все те, що проходимо ми. Щоб відчути на собі, на власній шкірі, як це болить. Щоб зрозуміти, що ми переживаємо, і розділити все це із нами. Я думаю, протягом останніх 10 місяців ми з вами не раз переживали моменти, коли хтось десь якось нам співчував, і, можливо, навіть там спостерігаючи за новинами, бачили, як іноземні діячі, закордонні лідери, вони говорили для нас, для українського народу: "Українці, тримайтеся, ми з вами". Я зізнаюся, кожного разу, коли я чув такі слова підтримки, мені було з одного боку приємно, але думаю, що ви зі мною погодитеся. Коли хтось говорить "ми з вами" із-за кордону або з того боку океану, сидячи в теплому кабінеті, ти усвідомлюєш, як ти можеш розуміти, що проходимо ми,
якщо ти не чуєш звуку сирен, ти не здригаєшся від обстрілів, ти не знаєш, що це таке, коли в хаті раптом згасає світло, і твої діти сидять при свічках. О, ми з вами, це просто слова. Але я думаю, що ви так само погодитеся зі мною, що коли дехто із закордонних лідерів приїжджав в Україну, і вони переживали те саме, що переживаємо ми, хоча б частково, і вони теж тікали в бомбосховище, коли чули звук сирен, і вони теж здригалися, коли були обстріли, і в них теж вимикалося світло в цей момент, коли вони були тут, тоді слова «ми з вами» набували зовсім іншого сенсу, коли вони дійсно переживали те саме, що переживаємо ми. І в такі моменти, я так зізнаюся, я теж трошечки посміхався. Ну, думаю, ну, тепер, хлопці, ви точно з нами. Тепер ви вже знаєте, хоч трошечки, хоч на один чи декілька днів. А Ісус, Він для того, щоб показати, що Він із нами, Він зійшов на цю землю не на день, не на два. Це не був короткочасний візит від польського кордону на Укрзалізниці. Ні. Ісус зійшов, став людиною і прожив повноцінне доросле життя до 33,5 років, аж доки це життя не віддав, помираючи за нас на хресті. Він воістину знає, що проходить кожен із нас. Він переживав хвороби, він переживав бідність, він переживав виснаження, він переживав втому. Ісус з нами. Друга істина, яку я бачу в цьому тексті, і ця істина теж дуже гріє нам душу в останні часи, це те, що Бог за нас. І я думаю, що ми не раз протягом цих буремних часів, протягом останніх місяців, ми цитували собі текст Святого Письма, який говорить, коли Бог за нас, то хто проти нас? Коли Бог за нас, хто посміє кинути виклик? Коли Бог за нас, хто осмілиться протистати нам? Але те, що Бог за нас, має дещо навіть глибше значення. Він не просто за нас у тому сенсі, що Він нас підтримує. Він не просто за нас у тому сенсі, що Він нас захищає, що Він на нашому боці. В Біблії описується, що коли Ісус народився, Він народився у Віфлеємі, у містечку, де народжувалися, зрощувалися малесенькі овечки. Овечки, які потім віддавалися до Єрусалимського храму, щоб там вони могли стати жертвою за людські гріхи. Так символічно, що той, хто мав в кінці свого життя стати жертвою за гріх всього людства – народився у хліву, був покладений у яслах для того, щоб стати подібно до цих ягняток, викупом за людські провини, за наші гріхи, за наші беззаконня, за наші помилки. Бог за нас, але Він не просто на нашому боці. Він за нас, бо Він помер за нас, бо Він віддав за нас самого себе. Я вам скажу, ось це усвідомлення, що Бог за тебе, Він за тебе буквально, бо Він захищає тебе. Він за тебе, бо Він помер за тебе. Вселяє в серце впевненість. Вселяє в серце спокій. Вселяє в серце надію. Бог за нас. Буквально недавно я чув інтерв'ю з однією поетесою, яка розповідала про переживання свого життя. І коли інтерв'юер запитав її, каже, я звернув увагу, що ви дуже часто захищаєтесь в соціальних мережах, в коментарях. Ви дуже часто, дуже так агресивно реагуєте на будь-які зауваження чи на критику, коли люди до вас звертаються. І ця жінка, вона каже, так, дійсно, коли мене критикують, я не можу втриматися, щоб не відповісти різко у відповідь. Я, каже, знаю причину цього. Насправді, причина цього навіть не в тому, що хтось критикує мої вірші. Причина цього у тому, що у дитинстві я пережила відкинутість. Батько покинув нашу сім'ю, і ми з мамою залишилися самі. І вона каже, коли це сталося, я все дитинство потім жила з усвідомленням, що я не потрібна моєму батькові, а значить, кому я взагалі потрібна. Можливо, зі мною щось не так, якщо тато від нас відмовився. І каже, тепер, коли люди знову і знову критикують мене, знову і знову говорять в мою адресу якісь погані слова, каже, таке враження, що в мене всередині є дірка, куди ці слова потрапляють. Каже, немає броні, немає покрову, а є отвір, відкритий тією раною з дитинства. І кожного разу, коли я чую, що я якась не така, я асоціюю це з собою. Бо ж у дитинстві мене покинув батько. Значить, я дійсно якась не така. Ця психологічна травма, цей біль, який пережила ця жінка, супроводжує її уже десятиліттями. І ви знаєте, я сидів, слухав це інтерв'ю і подумав, єдине, напевно, що може зцілити таку рану відкинутості, зцілити ось це відчуття, що ти якийсь не такий, це усвідомлення, що є хтось вищий, навіть за твоїх земних батьків, хто любить тебе такого, який ти є.
хто за тебе, незважаючи на те, хороший ти чи поганий. Хто на твоєму боці, незважаючи на всі твої невдачі і помилки. Бо, як я вже сказав, він за тебе помер, щоб оплатити всі ці помилки, невдачі і гріхи. Навіть коли наші земні батьки, можливо, не змогли по достоїнству нас оцінити, про нас попіклуватися або зайняти позицію на нашому боці. У нас із вами, друзі, є Небесний Батько. І Небесний Батько, він завжди за нас. Ми навіть молимося у молитві. Як ми звертаємося до нього? Ми кажемо: «Отче наш». Ми говоримо: «Ти наш, мій, твій, особистий Небесний Батько, який за тебе, який з тобою, який наш». І це третя істина, яку я хочу сказати, і ми вже будемо готувати своє серце до молитви. Бог наш, кожного зокрема. Ви знаєте, дуже цікаво, як це слово «мій» або «наш», воно може повністю змінити ставлення. Вийдеш на дитячий майданчик, бачиш, мами граються, та верніше, дітки граються, мами за ними спостерігають. І от дітки граються, і одразу видно, що кожна мама, вона не стежить за всіма 20 дітьми, які ганяють по дитячому майданчику. Кожна мама шукає чийого синочка? Свого. Вона виглядає: де мій? Або де моя? І коли падає дитина на майданчик, коли падає на землю, то вона, не піднімаючись, не чекає, що тьотя якась прибіжить її підняти. Вона дивиться, де мама? Ну, не просто будь-яка мама, бо мами там усі. А де? Чия мама? Моя. Так важливо знати, що ти для Бога не чужий. Ти для нього свій, він для тебе свій. Він твій Бог. І от коли ангел явився до Йосипа, він сказав йому: «Йосипе, народиться дитя, народиться Ісус. Ти дасиш йому це ім'я, бо він спасе людей своїх від гріхів їх». І тривалий час я не розумів цього. Мені, признаюся, здавалося, що в Біблію закралася корупція. Спасе людей своїх. А як це своїх? То як це Бог буде ділити людей на своїх і чужих? Так, подивиться на нас з неба і скаже: «Оці мені будуть свої, а оці мені такі не дуже. Ці мені рідніші, а ці мені не підходять. Свої, чужі». Господи, невже в тебе може бути ось такий погляд на наші обличчя? Але знаєте, що цікаво? Одного разу раптом до мене дійшло. Ні-ні, мова не про те, що Бог ділить людей на категорії і вибирає, кого спасти, кого не спасати. Насправді він помер за усіх, він прийшов для усіх. Питання тільки в іншому. Він говорить нам: «Я ваш. А от ви станете моїми чи ні?» Рішення залежить від кожного. Бо вже твій. Бо він прийшов у цей світ. Він прийшов заради тебе, заради мене. Але питання лише у тому, чи погоджуся я належати йому. Чи стану я для нього своїм. Чи я скажу: «Господи, я більше не хочу сам керувати своїм життям і своєю долею. Я хочу бути твоїм». Так от спасти від гріхів Ісус може тільки тих, хто скаже: «Господи, я дозволяю тобі це. Я добровільно на це погоджуюся. Я хочу бути твоїм». Не так давно зі мною трапилася одна така ситуація. Можливо, мені навіть не зовсім зручно про неї розказувати, але вона стала для мене серйозним уроком. У нас проходила декілька місяців тому пасторська школа в нашому молитовно-оздоровчому центрі, в Радомишлі, в нашому таборі. І ми з пасторами з усієї України, в нашого об'єднання, виїхали для того, щоб мати спілкування, навчання, спільну молитву. І я прийняв таке рішення, що за ці дні я постараюся познайомитися з максимальною кількістю людей, яких я ще не знаю. Я підходив до людей і казав: «О, я хотів би з вами познайомитися». Ну, я думаю, ви здогадуєтеся, що більшість говорили: «Так ми тебе знаємо». На що я відповідав: «Ви мене знаєте, але я вас не знаю. Давайте знайомитися». І я підходив до одних, до других, до третіх, аж раптом звернув увагу на одну сім'ю, яка, як мені здалося, весь час сиділа окремо трошечки від інших. Вони сиділи завжди, наче в стороні, на сніданку за столом, на обіді чи на вечері, начебто збоку. Я думаю, треба до них буде підійти. Якось так відкладав. І потім вже останній день думаю: ну, тепер вже точно, треба з ними познайомитися. Я підсідаю до них, починаю їх розпитувати. Кажу: «Доброго дня, я хотів би з вами познайомитися». Ну, знову класично: «Але ми тебе знаємо». Я говорю: «Ну, це добре, давайте ще я вас буду знати». Коли вони почали розказувати мені про себе, це чоловік і дружина, я пригадав, що ця сестра колись була в нас на центральному служінні, і вона ділилася своїм свідоцтвом. Вони з чоловіком пережили непрості обставини життя.
Вже в дорослому віці у них померло двоє дітей, двоє дорослих хлопців. Вони пережили двоє важких похорон. А потім Бог поклав їй на серце, якщо ти втратила своїх дітей фізичних, але в тебе можуть бути діти духовні, починай служити іншим хлопцям, особливо тим, хто залежний від наркотиків, алкоголю. І вона почала служити в реабілітаційному центрі. А потім Бог покликав їх на служіння в одне із селищ Київської області, доволі далеко від столиці, покликав їх туди, щоб вони розпочали там церкву. І от вони з чоловіком зараз є пасторами тієї церкви, ця дружина служить там, її чоловік допомагає, служить поруч із нею. І коли вони мені це нагадали, я згадав ту історію, я згадав те свідоцтво. Але звернув увагу, мені вона розказує про це, сестра Аня її звати, вона розказує, а в неї на очах сльози блищать. Я кажу, а чого ви так розчулилися? А вона каже, ти навіть не представляєш, те, що ти підійшов і сів біля нас, для мене це такий знак від Бога. Я кажу, а що ж тут такого? То мало до кого я підходжу, сідаю, спілкуюся. Вона каже, ні-ні, в мене колись була мрія. Була мрія, щоб ти приїхав, попроповідував в нашу церкву в тому селі. Я кажу, так, а чого ви до мене жодного разу не підійшли, не покликали, не запросили? Вона каже, я хотіла, я вже навіть планувала до тебе підійти. Був лідерський семінар. І каже, на цьому лідерському семінарі ти виходиш за кафедру, а я сижу, і мені так хочеться, щоб я сьогодні підійшла і тебе запросила, щоб ти до нас якось приїхав, послужив. І знаєте, я думаю, що у вас теж так буває, коли тобі дуже сильно чогось хочеться, настільки сильно, що ти думаєш про це і навіть не замітив, як вслух це сказав. А так було з цією жіночкою. Вона сидить, я виходжу на сцену, а вона каже, от би Коля Савчук приїхав в наше село попроповідував. Прям вслух сказала. І вона каже, я не знаю, хто це був, але хтось ззаді мене почув те, що я сказала. І якась людина ззаді мене, каже, я навіть побоялася оглянутися, хто. Якась людина заді мене сказала, тю, здалося йому твоє село, чого б це він до тебе їхав? І вона каже, мене настільки це зламало, настільки розбило, я, каже, завклякла, відчула себе настільки приниженою, і думаю, навіть соромно оглянутися, глянути, хто це сказав. Я коли почув цю історію, друзі, я їй кажу, знаєте що, сестра Аня, після такої історії, я до вас не то, щоб приїхати, я до вас пішки готовий йти із Києва. Просто, щоб показати вам, що ви цінні у Господа, що ваше служіння цінне для Господа, що ваше село цінне для Господа. Знаєте, друзі, що я подумав? В контексті сьогоднішнього свята, в контексті Різдва, а Ісус, Він не поважав себе занадто великим, щоб не просто з Києва поїхати десь там в село. Він не поважав себе надто великим, щоб зі святих небес зійти до нас на грішну землю. Повірте, це була дистанція набагато більша. Це був розрив набагато більший, ніж ми можемо собі уявити. Але Ісус зробив це для нас. Ісус зробив це, щоб бути з нами, щоб показати, що Він на нашому боці. Він зробив це, щоб померти за нас і сказати нам, я ваш. Давайте ми встанемо зараз перед Ним. Сьогодні у день Різдва, коли ми згадуємо цю святкову радісну подію, я хотів би звернутися до кожної людини, яка завітала, можливо, вперше до нас на цьому служінні. Можливо, ви вперше, а можливо, ви вже були на подібних служіннях, але ще жодного разу не виходили сюди наперед для молитви покаяння. Ви жодного разу не зверталися до Бога з проханням простити ваші гріхи. А можливо, ви каялися, але потім десь оступилися і відійшли від Бога. Сьогодні я хочу сказати, Ісус прийшов на землю для всіх. І для вас також. А тепер Він, той, хто прийшов на землю для всіх, чекає, щоб усі прийшли до Нього. Він зі свого боку зробив крок. Народився, прожив досконале життя і помер на хресті. Але тепер крок за нами. Наше рішення, наша готовність сказати, Ісус Христос, я хочу, щоб Ти простив мене, я каюся, я хочу почати життя з чистої сторінки. Я хочу прийняти тебе в своє серце. Тому якщо ви сьогодні хотіли, щоб Бог простив вас, зняв тягар з вашої душі, повірте, який день може бути кращий за це, як день Різдва Христового? День початку нового життя, день переміни, день благословіння. Якщо б ви хотіли цього, я б хочу помолитися за вас.
Я хотів би запросити, хто бажає покаятися, хто бажає звернутися до Бога від цього серця, пройдіть, будь ласка, сюди наперед, ми будемо молитися разом з вами. Проходьте, будь ласка. Може, ви на балконі, проходьте, будь ласка, з балкону. Може, ви з-під балкону, проходьте, будь ласка, з-під балкону. Давайте ми будемо продовжувати аплодувати. Проходьте, будь ласка. Ідіть до Ісуса Христа. Ідіть до Ісуса Христа. Він любить вас. Він цінує вас. Він дорожить вами. Ідіть до нього. Проходьте, будь ласка. Ми не будемо, друзі, зупинятися. Давайте ми будемо продовжувати аплодувати. Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка. Що ви на балконі? Спускайтеся, ми почекаємо. Можливо, ви в малому залі мене бачите, підіймайтеся нагору, ми почекаємо. Можливо, ви десь позаду, проходьте, ми почекаємо. Ідіть до Ісуса, друзі. Я кличу вас не до себе особисто, я така сама грішна людина, як і ви. Я кличу вас до Господа Ісуса Христа, який хоче простити ваші гріхи, який хоче зняти тягар із вашої душі. Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка. Який хоче простити і очистити вашу совість. Який хоче дати вам новий старт. Який хоче сьогодні, щоб його народження для вас було недаремним. Він сьогодні міняє життя. Так само, як він робив це тоді, коли він народився, так він міняє життя і сьогодні. Можливо, ти стоїш на своєму місці, ти вагаєшся ще. Іти чи не йти. Такі два голоси борються всередині. Я думаю, ви бачили сьогодні у сенсі, хто говорить чорним голосом. Повірте, диявол не хоче, щоб ви каялись. Диявол не хоче, щоб ви йшли до Ісуса. Але я впевнений, що ви чуєте Його голос. Світлий, чистий, який торкається вашого сумління і говорить: «Я люблю тебе. Я хочу допомогти тобі. Я хочу прийняти тебе. Я хочу благословити тебе». Сьогодні це Ісус. Новонароджений Ісус, який сьогодні хоче змінити твоє життя. Ми помолимося разом із вами, друзі. Я радий кожному, хто сьогодні вийшов наперед для цієї молитви. І я так би хотів, щоб ми могли щиро від усієї душі звернутися до Бога. І я тільки поможу вам говорити ці слова, а ви, будь ласка, повторіть їх від усієї своєї душі, від усього свого серця. Давайте ми разом скажемо: Небесний Отець, я каюся в своїх гріхах і прошу, прости мене. Очисти моє серце, зміни моє життя, звільни мене від диявола і його діла. Сьогодні я відрікаюся від усякого зла, від залежностей, від хвороб, від проклять. І приймаю Ісуса Христа своїм Господом і своїм Спасителем. Амінь. Ми помолимося за вас. Господь, ми молимося за наших дорогоцінних друзів, які сьогодні вийшли наперед для цієї молитви. Ми щиро звертаємося до Тебе, Господь, щоб Ти сьогодні благословив їх і Ти направив всю їхню долю. Господи, я знаю, що Ти прямо зараз прощаєш їхні гріхи і змиваєш їх так, наче їх ніколи не було. Але поможи їм надалі йти за Тобою. Хай будуть зруйноване всяке рабство гріха, рабство прокляття, рабство залежності, диявольського впливу на їхню долю. І хай почнеться нове життя з чистої сторінки. Твій мир, Твоя радість, Твоя праведність, хай наповнять їх. Ми молимося, Господь, щоб Ти явив свої сили, щоб Ти явив свою свободу, щоб Ти явив свою перемогу для них. Хай будуть благословені вони, їхні рідні, їхні сім'ї і родини. А ми їх сьогодні благословляємо, благословляємо, благословляємо. Друзі, ці оплески для вас. Ми радіємо вашому рішенню покаятися. І сьогодні, у цей прекрасний святковий день, дозвольте привітати вас із цим рішенням. Ви зробили перший крок до Бога, і це прекрасно. Але далі дуже важливо іти за Господом, слідувати за Ним. Не просто покаятися, бо зараз Бог витер все недобре, Він очистив всі ваші гріхи. Але стоїть питання, а чи не будуть виникати нові? Що робити далі? Так от, щоб далі слідувати за Богом, декілька простих порад. Щоденно моліться, подумки чи вслух, але говоріть з Богом своїми словами. Читайте Біблію. Ми вам сьогодні подаруємо нові заповіти, Євангелія. Почніть читати настільки, наскільки ви можете розуміти. Щось буде вам незрозуміло, не переживайте, а щось буде торкатись вашого серця. І обов'язково тримайтеся віруючих людей, які можуть вам допомогти. По дорозі ще можуть бути якісь перешкоди. Але якщо ви на цій дорозі за Богом будете не одні, а потім будуть ваші віруючі друзі, поруч із вами вони будуть, ви зможете все пройти. Разом
ми з усім справимося. Тому сьогодні я вас вітаю, благословляю, вітаю з Різдвом Христовим. І б хотілося, щоб ви могли пройти прямо зараз у фоє по центральному проходу, ми вам будемо аплодувати, а там вам подарують Євангелія, книгу нашого старшого пастора, і ще з вами познайомлюся. Давайте, друзі, ми поаплодуємо, а ви, будь ласка, пройдіть по центральному проходу, ми нашими оплесками вас підтримуємо, благословляємо, проводжаємо. Хай Господь благословить сьогодні кожного. Слава Богу нашому, слава Богу нашому. І ми також помолимося за наші потреби, друзі. Ми помолимося сьогодні за кожну записку, як подяку, так і біль, нужду покладено до цієї корзинки. Ісус все це знає, Він все це розуміє, бо Він був одним із нас. Давайте ми прямо зараз ми простремо свої руки і ми будемо молитися. Господь, ми просимо заявлення Твоєї милості в кожній з цих ситуацій. Яка б не була хвороба, ми віримо, Ти є Бог, який сильний зцілити. Яка б не була трудність, ми віримо, Ти є Бог, який сильний дати вихід. Яка б не була проблема, Ісус, для Тебе немає нічого неможливого. І ми сьогодні, Господи, приносимо всі ці потреби, всі ці переживання, всі ці болі перед Твоє обличчя. І просимо, Господи, Ти прийшов дарувати нам надію. Хай прийде Твоє світло, Твій вихід і Твоя благодать в кожної з цих ситуацій. Молимося про це во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Христос народився! Христос народився! Христос рождається! І велику славу Богу віддавайте відомо!